Руку чуть-чуть вниз, щоб я її бачив. Стоп! І ще до мене. Йдем до мене. Вірно? Ще недавно Юра і сам воював в АТО, тому фотосесію для дружин загиблих бійців влаштувати погодився радо. Мені сподобалася сама ситуація. Тобто нормальні, абсолютно позитивні люди. Єдиний плюс, що сьогодні насправді не фотосесія якась там, а це такий собі клуб психологічної релаксації. Вони розслабились, ну і плюс. У таке затишне місце дівчат запросили, аби не просто поділилися своїми переживаннями, а й набрались водночас позитиву від спілкування. Наскільки це важливо, Анна відчуває як ніхто, бо свого чоловіка теж втратила на сході. Де найкращі жінці? Найкращі жінці в перукарні. Що найбільше любить жінка? Гарні фотографії. Нам тут провели невеличкі вправи, такі релаксійні, арт-терапію, а потім переступили до самого файну. Чаювання, кавування, плітки, зачіски, мейкап, почергово. Тих, хто кому зробили, на фотосесію, зробили на фотосесію. Жінки аж сяють. Арт-терапія та емоції на папері допомогли учасницям розкритись. Тема малюнків – жіночність. Вони проявляли тут свої емоції, свої переживання стосовно теми жіночності. Як бачимо, дуже багато є емоцій, почуттів у дівчат. Мейкап та нова зачіска – ще один безпомилковий шлях до позитиву. Сьогодні настільки багато тих позитивних емоцій отримали щодо спілкування, щодо такого проведення часу, щодо потім споглядання навіть витворів мистецтва професіоналів, це не можна передати. Тішить те, що є люди, які хочуть нас об'єднати. Шкода, що ми цього швидше не зробили. Вам це потрібно взагалі об'єднувати? Так. Такі незвичні зустрічі замість традиційних урочистостей сім'ям автовців просто необхідні, переконані у центрі послуг для учасників бойових дій. Для них ті свята і ті збори, які звичайно проходяться, та де вони оплакують цю свою трагедію, вони теж важливі, так? Але і їм потрібно для себе мати час. Для того, що вони, якщо вони будуть мати час і ресурс для себе, відповідно вони зможуть допомагати іншим своїм сім'ям. А дівчата тим часом домовились, наступна вечірка у них клубна, бо усі разом створюють свій жіночий клуб. Ірина Ващишин, Олексій Шелковий, головні новини Львова.